Отопі, очуй сину і святому Богу, нині Боже, в часі навіки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дані хрестився від Івана Хрестителя, істинний Бог наш, за молитвами все причисти своєї матері, щоб і славні всіхвальні апостолі, і всіх святих, що день сьогодні є, помили і спасе нас, бо він є добрий. Слава Ісусу Христу і слава Україні до перемоги. Дякуємо, дійсно, кожен робить свою роботу. Священники моляться. Ми, митці, тут також на сцені. Зараз такий час підтримуємо людей, як можемо. Є рішення сьогодні тільки молитви і співати їм. Ніяких інших, я маю на увазі розважань та пісень, сьогодні ми не співаємо, але підтримуємо. Тут ще мене попросили сказати, що з приводу цього хлопця, що, на жаль, довіри правоохоронним органам в Україні немає, так? Тому, я думаю, буде найкращий варіант, щоб його, цього хлопця, разом з його батьками, відвели до власників цього магазину, щоб він компенсував збитки і самі розібрались. А дасть Бог, у нас буде своя міліція, не знаю, офіційна чи поліція, бо в Україні скоро не буде міліції, я вже так чув, планують, щоб була зовсім інша за якістю. І тоді, дасть Бог, ми будемо на неї надіятись, і вона буде нас захищати. На жаль, ми пам'ятаємо Радіївку, ми пам'ятаємо дуже багато випадків. Пам'ятаємо? Я ще одну новину скажу, що ця ж тривожна новина з цієї лікарні швидкої допомоги на вулиці, це був Братиславський, там відбили, там було мало беркутівців, 50 хлопців, які охороняли, вони відбили, так що слава героям! Слава Україні! Тетяна Гаврилюк також з нашого мистецького цеху скаже вам декілька слів. Вона колись грала на Майдан, підтримала музичку на цьому фортепіано, на піаніно. А зараз просто скаже вам. Доброї ночі, слава Україні! Я багато разів сюди приходила, на цій сцені виступала, грала, співала. І сьогодні вперше прийшла просто розмовляти, говорити якісь такі речі. Для мене новий досвід. Хочу сказати, що я сьогодні виступаю тут, власне, від імені такої молодої мистецької української громади. І прийшла, власне, сказати, ми також тут є, ми всі разом. І зараз такий, бачите, настав неспокійний час, мене дуже так історія цього хлопчика, цього так званого тітушки, так мене пробила, аж шкода, мені, чесно кажучи, його стало. І мені здається, що знаєте, що зараз багато що робиться від того, що не зовсім зрозуміло, не зовсім всі правильно розуміють те, що відбувається. Дуже багато є інформації і серед людей поміж нами, і в телевізорі, і в інтернет-просторі, і трошечки так робиться все мутно, знаєте. Але з приводу ресурсів, то, наприклад, я довіряю тим перевіреним дружнім медіа джерелам, які на нашій стороні знаходяться, які там працюють, це громадське телебачення, це от майданівські спільноти, ТВ, це п'ятий канал, це хто користується соцмережами, Facebook, Twitter, бо зараз, знаєте, дуже багато різної інформації, її треба всю перевіряти. Але найліпший спосіб, як найкраще дізнатися всю інформацію, що відбувається на Майдані. Приходьте на Майдан. Я закликаю всіх своїх друзів, товаришів, колег, людей мистецтва, людей інших професій. Особливо, як на мене, це дуже, власне, вночі це добре, бо ніч це якась такі, знаєте, якісь такі найбільш тривожний час. Вдень так само, хто боїться, хто має сумніви, не обов'язково туди йти, знаєте, на театр військових дій на Грушевського. Приходьте просто сюди на Майдан. Тут точно хлопці, які йдуть звідти, вам скажуть найбільш
там хто не казав, ми знаємо, що ми тут всі разом єдині, ми тут на Майдані. І там ті, хто нас боронять на вулиці Грушевського, так само. І та сторона, на якій ми зараз є, навіть якби ми до яких радикальних дій не вдавалися, бо я там дуже багато була, я бачила, що там є. Там на 70% того, як діти кидають беркутів камінням, вони в них стріляють рушниць і кидають в них бомби з шрапнелю, які просто ранять людей на смерть, то принаймні калічать дуже сильно. І тому, яка б не була зараз радикалізована ситуація, все одно ми знаємо, що поки ми разом, бо ми, власне, сильні тим, як ми всі разом, ми згуртовані. Та сьогодні день злуки, Україна така величезна держава, і наша сила в тому, що ми разом, і схід, і захід, і північ, і південь. Поки ми разом, то правда на нашому боці. На нашому боці, правда, Бог і перемога. І сьогодні такий вечір, не можна співати, але я би так хотіла би вам дуже заспівати, що буквально 3 секунди, це не є розважальна пісня, це просто є такий поклик мого серця, бо я є співачка, і це найліпше, що я можу зробити. Я також. І так я собі думаю, знаєте, я так кожного дня тут, цілий час є на Майдані, багато є там на Грушевського, і я собі так кожен раз думаю, Боже, а може це вже взагалі останній раз, як я співатиму? То дуже хочеться трошки такі разом з вами. Україна наживе много літа, дай має много літа, много літа. Дякую. Таня Гаврилюк бажала здоров'я всім нам, всім, хто зараз на барикадах, всім мирним протестувальникам, всім немирним, всім нам і Україні. Всім нашим Україні перемоги. Слава Україні! Молодець, Таня. На часто тут виступає. Подякуємо їй. Дорогі друзі, швидко оголошення. Потрібно 10 волонтерів на кухню. Катруся, наша дівчинка, яка весь час працює вночі, роздає гарячі напої, чай, каву, чекає 10 волонтерів, жінок, чоловіків, будь ласка, біля білого намету, підходьте швиденько і там зігрієтесь на кухні і все таке інше. О, я бачу, так багато, що буде значно більше. Ну, я думаю, всім знайдеться робота. Заняття і обігрів. І ще тут оголошення Іващишина Ірина, вас шукає Роман. Підійдіть до білого намету зліва від, ну ось цього, власне, справа від вас і злівого від мене. Дорогі друзі, в Білорусі, білоруси сьогодні до нашого українського посольства там ставили свічки за загиблими, які загинули сьогодні. На Майдані. Вчора, вірніше, на Майдані. Сьогодні третя ночі. Ну, ще які оголошення. Знайшовся зниклий львівський фотограф Мар'ян Гаврилів. Мар'ян втрапив від обстрілу, після чого його і багатьох інших, що були поруч, схопили і кинули до автозаку. В один автозак запнули 21 людину. Їх не повезли в міліцію. Вони, мабуть, ну, зрозуміло. Їх повезли за місто в невідомому напрямку, там їх роздягли, ну і катували. Били ногами і кидали на сіль. Багато хлопців, ну, от, власне, Гаврилів в важкому стані. Ну, от, така інформація. Не зовсім тішна. Ну, з тішних інформацій я казав, що атаку Беркута відбили, відбили. Ще є така річ, що цією лікарнею, що дуже надійно, бачите, потрапляти в швидку допомогу. І постраждалих, за постраждалими полюють власне ці орки, бачите.
ви розумієте, про кого я. Тут є така інформація, що якщо, не дай Бог, вас або ваших знайомих родичів поранили, звертайтесь до групи медиків, що співпрацюють з церквами. Тут є телефон. Я не знаю, я не буду, мабуть, його зачитувати зі сцени. А яким чином ми домовимося, що ця інформація буде кому там потрібна. Питайте в охорони і вас проведуть. Тут є волонтери, які, власне, продиктують ці телефони. Ну, немає сенсу, ви не хочете записати, а все-таки інше. Як безпеки. І далі медики можуть зорганізувати евакуацію та лікування в Києві та за його межами без ризику для вашої безпеки. А ще я згадав, я позавчора чи вчора читав, що відома, одна дуже відома на всю Україну львівська клініка Зору, ну, по Зору, я не буду, вона готова допомагати, власне, у кого проблеми, власне, травми очей. Тому подивіться там про монітор там в Гуглі, наберіть пошуку, ви знайдете обов'язково цю клініку і Львові готові вам допомогти. Я так зрозумів, що це безкоштовно, вони готові допомогти, хто постраждав. Товариство, я ще хочу тепер на сцену запросити одну людину, яка зачитає два вірші актуальні сьогодні. Це буде про наших героїв, які схожі на крутянців, на їх чин. І про, власне, День Злуки. Представте, це з Кривого Рогу, так? Володимир Стецюк Кривий. Кривого Рогу чоловік, бачите? Південь України, центр, я не знаю. Слава Україні! Слава тобі, повстанський Майдане! Без із цієї збірочки, яка називається «Повстання», вже звучала з цієї сцени, я хотів би сьогодні вашого дозволу вам прочитати ще два віри. Щойно ми відзначили вчора День Слуки, День Соборності. Ну, при цьому святому значенні для нас Соборності нам сьогодні, як ніколи, потрібна ще єдність. Тому я про таке. Історичний діалог українців. Ти скіф, і я скіф, світ наш посполитий, тож бере мене сміх, що нам ще ділити, Борис Мозалевський. І ти українець, я українець, ну що нам з тобою ділити, і з лівобережжя, і правобережжя, землі однієї ж ми діти. Та спільна земля ця тепер вже не наша. На правому ляхи у нас московити, і де вже своє нам робити. І ти українець, і я українець, та тільки під різні прапори ми стали з тобою і йдемо до бою. І хтось таки когось поборе, чи то під червоним, чи жовто-блакитним, а рідна земля вже не наша, не наша. На правому німці, на лівої совіти. Тож буде нам разом звіти. І ти українець, і я українець. В Борні небувалими кволими. Ти за імперію, за СССРію. На збручі поклав свою голову. За Україну велику. Єдину на збруді також загину. Оскільки земля ця вже не наша. На лівім совіти, на правім совіти, раба просто наші діти. І ти українець, і я українець, обоє не гнулись під кулями. На що ми у спадок лишили нащадкам? І досі живуть безпритульними, бо наша земля дотепер ще не наша. На лівім бандити, на правім бандити,
під ними і внукам ходити. І ти, українець, і я, українець, чи ж мав нас глузду і гарту? Чому хто діхтивий, лукавий чужинець, знов нашу розігрує карту? Земля ж наша рідна, ще й нині не наша. Що нам ділити? Ну що нам ділити? Саме шлях української молоді є надзвичайно жертовним. Напевно тому, що саме українській молоді доводиться спокутувати гріхи і виправляти помилки, неправильні діяння та іноді ті злочинні діяння старших. Один із таких прикладів жертовного чину української молоді – це герої Крутянці. Далі можна було б називати багато періодів нашої історії і завершити, наприклад, героїчним чином голодуючих студентів. І сьогодні, коли існує виник оцей Майданський майдан, саме молодь, українська молодь йде в авангарді цих змагань. Тому я цей вірш, який я зараз зачитаю, я хочу присвятити пам'яті загиблих. Світла їм пам'ять на вулиці Грушевського. Від Крутого. Рівний бій йде під Крутими. Без вузі гинуть юнаки, нема підмоги. Десь на хуторі шкребуть потилиці дядьки, де ж ті отамани й полковники, де ж ті полки на курені, що вже й дітей заповнити передні всі борні. Хіба ж очільники з міністрами на це дадуть колись відвіт? Чому не дбало так без військами, пішли за волею в похід? Чому продажними й підступними були у них помічники? Чому? Чому тепер під Крутами без вусі гинуть юнаки? Рве орда війна з Московщини, вот это войско, ну хахли, да с ними враз кидит погонщиками, да это ж враз, пацани. Але атаку за атакою їх відсікає кулемет, на бої зрештою за брак бої, за інших бій, вогнет, чи чути вибухи і постріли, і от лунає перед розстрілом на всі століття, ще не вме, чи досі ті борні під Крутами зайдуть до бою юнаки, щоби нарешті ми розплутали все, що дається нам знаки в оцій неволі. Слава героїчній українській молоді! Слава Україні! Дякую! Дякую! Тут я отримав повідомлення, чи ми приймемо волонтерів на кухні з Литви. Приймемо! Зі всього світу приймаємо, товариство! Йдіть до нас, всі люди доброї волі, ми вас чекаємо, гостинно приймемо. І коли ми переможемо, обов'язково Хрещатик, я вже чув, говорили про це, буде пішохідною зоною, буде мистецьким таким центром, як у Львові є, дуже багато вулиць пішохідних, площа Ринок. Київ буде Хрещатик пішохідним, красивим, не таким безобразним, на жаль, як його, ну от. Добре, я помовчу. Товариство. Я ще раз нагадаю, що сьогодні, вчора, власне, ми святкували День Злуки, що ми єдині сильні неподільні. Схід, захід, північ, південь. І тут дійсно є люди з усієї України. Я чую українську мову, російську мову, чую англійську, польську, з
Слава вам! Слава, що ми тут є і ми боремось, зважаючи на всі залярвання, які вони роблять. Навпаки, це ще більше збирає нас докупи до боротьби. Кожен своїм способом, як хто вміє, хто на що здатен. Священники моляться, ми бачимо. Ми митці робимо свою роботу, якусь мистецьку, з вами підтримуємо, як вміємо. Наше слово також, кожне слово – це така зброя. І я нагадую, що метод цього холодного океану, краплина до краплини, цеглинка до цеглинки, ми куємо свою перемогу. Ми не стоїмо, як ви стоїте тут на Майдані. Ні, ми не стоїмо, ми тут всі йдемо. Йдемо впевненим кроком, крок за кроком до перемоги. І перемога буде, буде, незабаром буде. Ще трішки піднатужитись. І зараз я хочу, щоб виступив чоловік, який організовував радійську ходу. Він сам з Америки, але дуже гарно володіє українською мовою. Пан Василь.